Троянда Анічка або народна її назва червона капелька. Це неймовірно мініатюрний сорт троянди спрей. Вона вирізняється найменшими квітами серед мініатюрних троянд, які ефектно збираються у великі кулясті суцвіття. Ця яскрава троянда – представник спрей-троянд, тому її цвітіння виглядає як справжній квітковий вибух. Садівники обожнюють її саме за те, що вона формує не поодинокі квіти, а цілі букети. Цей сорт – один із улюблених серед моїх троянд, адже жоден інший сорт не здатен подарувати таку неймовірну кількість дрібних квіточок на одній гілочці. А коли вона зацвітає, то кущ перетворюється на справжнє пишне мережево, повз яке просто неможливо пройти. Ця спрей-красуня ідеально тримає форму куща, має мінімальну кількість своїх колючок і безперервно прикрашає цей перший план квітника від весни і до самих заморозків. Головна особливість троянди капелька – її суцвіття. Одне пагоне стебло розгалужується на цілі купу маленьких квіточок, які можуть бути від 5 до 20 штук на одній гілці. А зрізавши всього одну гілочку, ви отримуєте вже готовий витончений міні-букет. Квіти у неї дуже мініатюрні, дуже дрібненькі, густомахрові, класичної калихоподібної форми. Цвітіння у неї відбувається починаючи з червня і закінчуючи до глибокої осені, до перших заморозків. Перша хвиля цвітіння дуже рясне. Квіточки дуже довго тримаються на кущі. Вони витримують сонце, помірний дощ, не обсипаються. Але через свій невисокий зріст вона досягає приблизно 60-70 см, троянда капелька вимагає особливого планування у ландшафті. Садити її потрібно виключно на передньому плані квітників. У мене вона росте вздовж доріжки. Вона ідеально підходить для посадки навіть у горщик. Гарно вона виглядає з будь-якими рослинами. Забарвлення квіток у неї дуже яскраво червоного кольору. Бутони в одному гроні розпускаються не всі одночасно, а по черзі, поки одні квітки вже повністю відкриті, інші тільки набирають силу у тугих пуп'янках. І завдяки цьому саме суцвіття виглядає дуже декоративно і довго. Вона має високу природню стійкість до головних ворогів усіх троянд – борошнистої роси та чорної плямистості. Якщо більшість чайно-гібридних сортів у дощове літо починають капризувати і скидати листя, ця капелька залишається чистою, глянцевою. Увесь догляд після першої хвилі цвітіння зводиться до того, щоб просто зрізати відцвіле гроно над першим сильним листком, і кущ миттєво рушає у новий зріст. Для початківців і зайнятого садівника ця троянда – це справжня знахідка, яка росте практично сама і щороку віддячує пишним цвітінням.